Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. За два роки повномасштабної війни обсяг корупції, рівень якої в Україні раніше був космічним, тільки зростає. Цинічні чиновники дозволяють собі втрачати бюджетні кошти наліво і направо, не забуваючи покласти значну частину до власних бездонних кишень. Якщо ви думали, що бруківка та озеленення парків – це вже найвища точка цинізму та абсурдних дій під час війни, то ні. Як стало відомо, з бюджету України було виділено понад 11 мільйонів доларів для науково-дослідних робіт українських арктичних експедицій. Про це можна дізнатись завдяки тендеру в ProZorro. Так, Національний антарктичний науковий центр оголосив тендер на надання комплексної послуги з матеріально-технічного забезпечення українських антарктичних експедицій з використанням науково-дослідницького океанографічного судна. Її оцінили в 11 мільйонів 606 125 доларів, 463 мільйони 322 тисячі. 413 гривень за курсом НБУ. Ці кошти планували витратити на закупівлю матеріально-технічних засобів, паливно-мастильних матеріалів для антарктичної станції, продуктів харчування для учасників антарктичних експедицій та Української антарктичної станції «Академік Вернадський» та на забезпечення доставки на судно учасників українських антарктичних експедицій тощо. За останні два роки Верховна Рада ухвалила десятки законів, але поки жоден з них не стосувався такого архіважного питання, як переведення українського бюджетного законодавства на воєнні рейки. Натомість в органах влади та чиновників, які готові віддавати по 11 мільйонів доларів на вивчення пінгвінів, як бачимо, накопичилося так багато грошей, що нікуди дівати. Поки українці збирають останні копійки на пікапи, дрони, прилади нічного бачення та аптечки для своїх родичів на фронті, то держава проводить ось такі тендери, які мають займати останнє місце у списках, адже насамперед не варто забувати, з ким ми маємо справу. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!